реформі бути, і вона неминуча. Перший заступник голови МВС Екас Гуладзе сьогодні розповіла, як саме реформуватиме українську правоохоронну галузь. Саме їй свого часу, нагадаю, вдалося за короткий термін повернути довіру до поліції в Грузії. Нині пані Згуладзе проанонсувала велику кадрову чистку у лавах МВС України. Окрім усього, обов'язки ДАІ поєднають з патрульною службою. На роботу братимуть молодь, яка проходитиме спецнавчання. Зарплатню правоохоронцям обіцяють вищу за нинішню у кілька разів. Найтяжчим випробуванням заступниця міністра вважає битву з корупцією у лавах МВС. Однак із цього приводу у неї є ідеї. По допомогу фінансування реформа, це і нові автомобілі, і різні технічні засоби та форма, Україна звертатиметься серед іншого і до держав, які вже пережили схожі зміни. Впроваджувати інновації вже з 20 січня почнуть у столиці. Далі у планах уся Україна. Будет меняться и существующая патрульная полиция вместе ГАИ, потому что функционально это станет фундаментом новой национальной полиции Украины. Мы будем писать абсолютно новую нормативную базу. Мы будем менять принцип набора кадров, методику обучения и также пересмотрим, кто учит. Меня огорчает, что в основном я слышу, ну ничего не получится же. Я хочу сказать честно, что получится.